У світі театральних вистав декорації – це те, що створює чарівну атмосферу для глядачів, допомагає працювати акторам. За кулісами театру кипить підготовча робота. У цих цехах народжуються дива. Майстри розписують велетенські хатини, будують кораблі та готують одяг та аксесуари для сценічних образів. Вони – справжні володарі часу, що здатні перенести глядачів у будь-який світ, будь-яку епоху, створивши магію, яка зачаровує і залишається в пам'яті назавжди. Носимо декорації, монтуємо вистави, опускаємо, піднімаємо куліси, штанкети всякі різні. От яма – це просто наша улюблена штука, бо її треба вон на стьопі возити щити і вручну їх вкладати, складати. От там у нас, в принципі, головні пульти маніпуляції, тобто ось чотири крутілочки, це ми вмикаємо механіку сцени, тобто щоб усе це запускалося і працювало. Оце світло вмикається на отих от галереях, бачите, от, де у ті місточки. Це вмикається світло там. Це три кнопочки вмикаємо світло в залі. Головна маніпуляційна наша, тобто є ручки, ми можемо опускати, піднімати куліси. Ну, от, припустимо, друга куліса. І бачите, вона пішла вгору. Це в нас сама магічна штука, це завіса. Відкрити-закрити. Там он сидить Юра Назаренко, освітлювач наш, він тут робить меджик. А там також, але тільки туди, там сидять звукорежисери, які тут вмикають музику, слідкують за цими мікрофонами підвісними, щоб акторів ловити під час вистави. Як бачите, там також он на четвертому ярусі освітлювальні всякі штуки, там теж меджик робиться. Ми спускаємось під сцену. Тобто ось ми знаходимось безпосередньо під нашим колом. Отак от воно виглядає. Металева здоровена конструкція. От такі сволока, які тримають саму сцену. І потім воно крутиться ось на оцих валіках, туди і сюди. А там сам механізм, який його крутить. Ось бачите, мотор, оці всякі штуки. І саме звідси воно запускається і тросами сталевими крутить коло. От бандарів на дерево нам дали тільки макет. А ми вже самі придумали, як оце все дерево 6 метрів висотою і 6 метрів шириною, щоб на нього залазив артист. І це нам вже приходилось самим придумувати. Неділю, півтори ми десь тільки з одним деревом займалися. Коли ми починаємо роботу над виставою, у нас є такий процес, як технічна рада. Ми збираємось всі цехи, і нам режисер, художник представляє макет цієї вистави і пояснює, що там відбувається, який це час, що він від нас требує, і розказує всі деталі. Це на 27-й треба отакі коляски, такого стилю зробити. Ми ходили по магазинам, шукали, але зовсім не то. Тут ми робимо декорації великі за розміром. Ті, які не можуть поміститися, наприклад, в інших цехах. Да. Все до нас. І ми починаємо тут такі робити. Останній етап виносу декорацій вже на сцену. Тобто спочатку працює столярний цех, тобто це все робиться. Фізичні якісь там штуки вони роблять. Потім бутафор, він це все обклеює, якщо простим язиком казати. Да. До нас вже останній етап, і тому у нас є ось ці великі двері, через які виносяться на сцену... Особливо великі елементи декорації. Великі декорації. З такого, що малювали, це ханума. Це не дуже масштабні були малюнки. Задніки, як це сказати? Задніки. Полотна, так. Полотна, так, такі. Але там було 5 полотен,
тобто таких великих. Ми на полу їх малювали на підлозі і потім це з такого наймасштабнішого. Да. І хата була в нас масштабна. Да. Хата, прям справжня хата, в якій я не знаю, ми шуткували, що ми, якщо що, жити там будемо. Зробили хату на Щука. Поза Щучим велінням. За Щучим велінням це ставив художник Ларіонов, і ми робили ось цю велику хату. Вона тут у нас прям стояла в цеху. Нам головний художник дає ескізи, і ми відповідно ескізам створюємо декорації. Але ну тут залежить від художника. Да. Багато від чого залежить. Там багато нюансів. І від часу. Чи хватає в тебе часу до прем'єри? В театрі все тримається на взаємопомощі. На тому і живемо. Тому що, ти розумієш, якщо ти не допоможеш, то афіші не завтра буде. Не допоможе тобі. Ескізи до афіші, як важливо бути серйозним. Декілька варіанти. От режисер вибрав щось схоже на це, і ми далі починаємо вже думати над тими варіантами, які він сказав, що годяться. В общем, зупинилися на цьому варіанті. Це собачка у нас тут. Во. Потім в олівці затвердили, потім у фарбі. Потім сюди треба вставити шрифти і шапки. А потім починаються правки. Да. А давайте посунемо, порухаємо. Собачку, а сюди да. Справжній саквояж, а дівчинку трошки більшу, а туди-сюди. І в нас зараз це робота над цим іде. А на планшеті це виглядає поки ось так. А давайте отут зробимо розу. Перемістимо її сюди. Там, а давайте інший колір ось цих плашечок. А давайте жінку побільше. А давайте собачка буде отут. І ось так воно виглядає все в робочому варіанті. Все якось посувається. І потім режисер, сподіваюсь, каже, все добре. Це наш перукарський цех. Я до вас гостей привела. Ось у нас тут є перуки різні, бачите. Вистав. Це там було довге волосся. Його обстригли, зробили зачіску, все. Є спеціальні перуки, які шиються, з яких які робляться там спеціальними гачками, так само як і вуса, там є спеціальна сіточка, і воно так вплітається. Вуса, наприклад, у нас всі це ручна робота. Тобто у нас є майстриня Людмила Миколаївна, її зараз немає. От, і вона вручну робить кожні вуса. Ви знаходитесь в пошивочному цехі театру Кропивницького. Тут виготовляються костюми для наших вистав, які ви бачите. І тут виходить цей процес досить цікаво. Художник малює ескізи, да? Потім він дає нам ці розробки, закупляються тканини, і ми вже тут творимо цей процес, який потім ви бачите на сцені. Робота буває дуже така і цікава, і складна водночас, тому що костюми заздалегідь продумуються, але в процесі, коли йде вже репетиція, режисер дивиться, художник дивиться і вносить якісь корективи. Артисти теж люди, і в них теж бувають якісь свої там забаганки, і особливо жінки, так як кожна жінка, вона хоче бути гарною. Іноді навіть буває так, що хочеться бути гарною, а роль така, що треба бути не зовсім такою. Зазвичай шиється декілька складів акторів, тобто крім тих, що ви бачите на сцені під час вистави, є ще, наприклад, один склад, і вони міняються, і тому приходиться шити подвійно, да? Тобто і ті костюми, які один склад, і у кожного ж актора повинен бути індивідуальний. Була казочка «За щучим волінням», да? Ось там був костюм принцеси, він досить складний був. Костюм щуки був теж досить складний, тому що треба було, щоб вона була і гарна, і водночас щось було подібне до щуки. Особливо, коли матеріалу обмаль, да, і доводиться виходити з того положення, що маємо. От. А ще,
Ханумана, напевно, теж були досить складні костюми, тому що там були тіла додатково, тобто треба було виготовити об'єми для жінок такі більші, чим вони в них є. Часто буває таке, що щось таке, що воно повинно бути не нове, тому беремо з підбору, з того, що є на складі у костюмерів, і вже його та апгрейд робимо йому. Що розказувати про акторську роботу? Ну, просто приходьте на виставу і дивіться.